Привіт! Ви на каналі Купа Забавок, і сьогодні ми будемо готувати за допомогою тіс-квеста Скентос. Ми будемо готувати стейк. Зараз ми підемо в магазин. До стейку нам потрібні помідори. Також баклажани. А ще я захотіла поїсти яблуко. Беремо яблуко. І додому нам потрібно перець і морква. Ідемо на касу. Пі-пі-пі-пі-пі. З вас 50 євро. Добре. Додому. Ми вдома. Розкладаємо овочі. А ось яблучко я вирішила з'їсти. Ну що ж, почнемо готувати стейк. Запечемо його чи зжаримо? Як ви думаєте? Для початку візьмемо фіолетове тісто Скентос. Почнемо ліпити. Беремо тісто Скентос. Відкриваємо його, беремо приблизно стільки ось тіста, воно дуже м'яке і пахне чорничкою. Робимо форму такого півмісяця. Краще зробити просто кружочок. І сплюснути з одного боку. І ось так от вже його розминати в руках прямо. Стейк готовий. Будемо його жарити. Стейк викладаємо на білу тарілочку. Соус. Ріжемо синій пластилін. Так, ось так. Пересипаємо все в каструлю та ставимо на вогонь. Час від часу помішуємо. Ось що у нас вийшло. Робимо три крапочки по черзі. Ось тут і розплющуємо їх. Ось що у нас вийшло. Зробимо ще каву. Беремо кружку, ставимо чайник на вогонь. Підігріваємо молочко в мікрофольовці. Коли у нас закипів чайник, наливаємо каву. Пі-пі-пі! Молоко нагрілося. Дістаємо молочко з мікрофольової печі та заливаємо в каву. Ставимо молоко назад в холодильник. Все, можна їсти. Стейк вийшов дуже смачним. А кава взагалі. Все, я наїлась. І вам смачного. Всім па-па! Підписуйтесь на канал Купа Забавок і ставте лайки.